Летечівський ліцей номер 1 був одним з перших, хто взяв участь у проєкті Кабінету міністрів щодо утворення в ОТГ опорного закладу, розповідає виконувачка обов'язків директора ліцею Валентина Боднар. Додає, створюють всі умови, аби учні ліцею селища мали можливість здобувати знання на рівні шкіл обласного центру. Діти мають можливість працювати на лабораторних, практичних роботах, мати достойне обладнання і відповідно тому вони краще здають зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, ми мали 44 випускники, всі з них поступили до вищих навчальних закладів цього року. І серед них були і учні сільських шкіл, які до нас приїжджали з сільських шкіл і навчалися. Всього навчається 993 учні, з яких 36 учнів навчаються в козачківській філії, всі інші в опорному закладі. 1 жовтня вони стали розпорядниками коштів 3-го ступеня, що передбачає витрачання коштів безпосередньо на утримання свого апарату або на централізовані заходи, каже Валентина Боднар. При нашій школі створений інклюзивний центр об'єднаної територіальної громади Летичева і взагалі Летичівського району. Там навчаються, дають допомогу тим дітям, які мають особливі умови, тобто діти хворі, яким потрібно особливі умови для навчання і виховання, тобто корекційна робота. З вересня у ліцеї функціонують локери, тобто індивідуальні скриньки для особистих речей, встановлені за грантові кошти. За підтримки громади у школі з'явився новий спортивний майданчик та розписана з самчиківським розписом їдальня з лінією швидкого харчування. Вона може розмістити 150 дітей. Ціни доступні, страви свіжі, каже комірник їдальні Марія Майструк. Великий асортимент і м'ясних блюд, і гарячих страв готовиться, також салати. І діти розраховують на кожен на свої кишенькові гроші. Можуть похарчуватися і на 3 гривні, можуть і на 12, і на 30, в залежності, в кого скільки є коштів. Полюбляють вареники ліниві, полюбляють відбивні курячі, котлети, печінку, рибу жарену, майже все. Опорна школа в Летичеві утворилася у 2016 році з 3 філіями в ОТГ. Цьогоріч, каже селищний голова Летичева Ігор Тисячний, провели оптимізацію, а дітей сіл Бохни та Грушківці перевели до Летичівської опорної школи. Вона наповнена новими навчальними засобами. Це бомбезна. В нас є те, що немає в місті Хмельницькому. Ми все робили для того, щоб наш учень йшов в вищий навчальний заклад, і йому це не було дико. Він бачив все, що є передове, все є в наших школах, і діти вміють цим користуватися. 2 корпуси на території ліцею планують реконструювати. Це колишній гуртожиток на 60 місць, функція якого хочуть поновити. На базі іншого корпусу планують створити початкову школу. Загальна вартість проєкту реконструкції – 12,8 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.